Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Збільшення кількості пожеж, обіг зброї в області та збір кісточок плодових дерев для висаджування у посадках та лісах. Я Олександр Гордієнко. Подробиці розкажу у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині з початку 2024 року зафіксовано понад 900 пожеж. Про це кореспондентам Суспільного розповів головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Владислав Лептуга. В літній період більшість із них відбуваються на відкритій території, в полях та на присадибних ділянках. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій систематично проводять профілактичні рейди. В Корабельному районі Миколаєва нагадують людям про правила пожежної безпеки. На цьому місці 7 червня сталося загоряння. Місцева жителька Яна каже, помітивши пожежу, одразу викликала рятувальників. За останні 30 років проживання один раз тільки не було пожежі, у 22-му році. Кожний рік у нас пожежі. Якби ми не покосили отут траву, то, може, навіть підійшов би вогонь до самих будинків. За словами командира відділення 5-ї Державної пожежно-рятувальної частини 2-го Державного пожежно-рятувального загону Сергія Куріченка, гасіння пожежі тоді зайняло 3,5 години. По прибуттю було встановлено, що площа пожежі близько 2 гектарів. Існує загроза розповсюдження на житловий сектор та фермерське господарство. Було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів. До місця також було направлено відділення 4-ї ДПРЧ та 2 водовозки. Тоді під час пожежі обійшлося без жертв, розповідає начальник частини Олександр Довгопол. Пожежа розповсюдилася на городи та приватні домоволодіння, які є зачиненими. Кожні є забори, є калітки зачинені. І проблема викликана тим, що не так швидко можна потрапити на дану територію, щоб запобігти розповсюдженню даної пожежі. На гасіння таких значних пожеж вода витрачується в великій кількості, тобто тонами. Того дня в Миколаєві був зафіксований найвищий 5-й клас пожежної небезпеки, який на той момент тривав понад місяць. Розповідає провідна синоптикиня Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Аліна Пилипенко. Клас небезпеки вираховується комплексно на основі різних показників. Чим вища температура, тим більше ризик. Найнебезпечнішим місяцем в цьому плані є серпень. Також враховується кількість опадів, тривалість опадів, їх інтенсивність. Якщо випало близько 3 мм дощу, опадів, то клас небезпеки знижується. Також враховують швидкість та напрям вітру. За словами синоптикині, 5-й клас пожежної небезпеки – звичне явище на Миколаївщині і може займати більшу частину літнього періоду. Головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій Владислав Лептуга розповідає, з початку 2024 року в області зафіксували 495 пожеж в природних екосистемах. Це більше половини усіх пожеж зафіксовано тут за цей період. В Миколаївській області ніхто не постраждав від пожеж на відкритих територіях. Це, звісно, є великий плюс, але ж ці пожежі вже зросли вдвічі порівняно з минулим роком. Інспектор каже, через замінованість деяких територій такі пожежі несуть додаткові ризики. А найчастіша причина загоряння – необережне поводження з вогнем. За випалювання сухої рослинності на громадян може накладатись штраф від 3 до 6 тисяч гривень. За повторне вчинення правопорушення, відповідно, штраф збільшується вдвічі. З початку року понад 30 порушників було притягнуто до адміністративної відповідальності, розповів Лептуга. В Миколаївській області з початку 2024 року люди оформили близько 800 дозволів на володіння зброєю. Понад 140 одиниць вилучили з незаконного обігу поліцейські. Тепер вся зброя, яка є у людей, має бути внесена до єдиного реєстру. Інспектор відділу контролю за обігом зброї Віталій Соловйов каже, що обіг зареєстрованої зброї перебуває на постійному контролі правоохоронців. Це вся зброя вилучена за порушення адміністративного законодавства громадян. Тобто працівники дозвільної системи патрульна поліція, офіцери громади систематично їздять за адресами мешкання власників зброї та вилучають зброю за порушення терміну дії дозволу та за порушення умов зберігання зброї. Тобто кожен власник зброї повинен забезпечити безумовну схоронність зброї. Наприклад, коли зброя зберігається без сейфу, або сейф відкритий та до нього мають доступ родичі і діти. В таких випадках складається адміністративний протокол та зброя вилучається, говорить Віталій Соловйов. Зараз подати документи до дозвільної системи громадяни можуть через особистий кабінет на сайті Міністерства внутрішніх справ. Документи мають бути відскановані в гарній якості та реальному масштабі. Алгоритм прописаний на сайті, говорить інспектор. Паралельно в системі отримання дозволу, а саме в технічній складовій, задіяні експерти Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Буває тільки технічний огляд, якщо це гладкоствольна або газова зброя, а відстріл, якщо травматична і нарізна. Коли особа приходить до нас, вона пише заяву встановленого зразку, надає свої документи, це паспорт, ідентифікаційний код, номер мобільного телефону і адресу, бо це є обов'язкові поля, які вносяться в реєстрі як ідентифікуючі ознаки. Ми приймаємо зброю, перевіряємо згідно номерного значення документів і забираємо сюди в балістичну лабораторію. Зброю оглядають, щоб вона відповідала державним стандартам України. Якщо зброя їм відповідає, вона фотографується, ці фото вносяться в єдиний реєстр зброї до картки власника. Якщо потрібен відстріл, то зброя відстрілюється в гідравлічний кулеуловлювач. Ми беремо кулі гільзи, скануємо їх, і вони вносяться в систему БАЛСКАН. От це вона, ця система БАЛСКАН з таким ось камером, з метою, щоб перевірити цю зброю за правопорушеннями або злочинами, які скоєні з використанням зброї. Відстріл зброї може відбуватись з різних причин. Громадяни приносять зброї для того, щоб продовжувати дозвіл, або для того, щоб хтось захотів, наприклад, продати зброю. Тобто повинен все одно відстріляти зброю, щоб було, щоб з себе зняти всю кримінальну відповідальність, що ми проганяємо потім по базі і перевіряємо, що ніяких кримінальних діянь не було з цією зброєю. З початку року вже отримало дозвіл більше 800 громадян України на придбання зброї дозвіл. Також щодо вилученої зброї, то вилучено більше 140 одиниць зброї за порушення адміністративного законодавства. За словами Віталія Соловйова, в Миколаївській області понад 25 тисяч зареєстрованих одиниць зброї. В селі Лимани Галицинівської громади назбирали близько 30 кілограмів кісточок від вишні, черешень, абрикосів та персиків. Їх передадуть лісівникам. Згодом саджанці цих дерев висадять в лісах та посадках Миколаївщини. Збір організували перед будівлею сільради. Я принесла кісточки вишень для того, щоб посадити їх і щоб наші посадки, які вирубані, вибиті, згорівші, щоб знову наросли молоді дерева вишень. Це вдома, які ростуть вишні. От, я робила варені, компоти, і це назбирала і принесла, щоб висадити, щоб у нас було гарне і красиве село. Співпраця з лісництвом у такий спосіб для місцевих відбулась вперше. На сьогодні ми вже зібрали порядка до 30 кілограм цієї сировини, але ще збір будемо продовжувати. Далі зібраною сировиною займатимуться лісничі. Кісточки ми висіваємо в розсаднику, доглядаємо, створюємо саджанці, які в майбутньому використовуємо для супутніх порід, для створення лісових насаджень майбутніх. Також ми їх створюємо або ремізами, або додатково вони слугують і листяною породою як протипожежні заходи, і також допомога фауні. Зараз в області під розсадники задіяно майже 30 гектарів. Саджанці там ростуть 2 роки. При їх пересаджуванні виживає понад 80% дерев. Подібна практика відбувається із шишками та жолудями, які передають люди, розповів головний лісничий філії Південний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Василь Дорошук. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».